Ну а учасники подібних акцій в Білорусі за всі роки незалежності називають останню найбільш жорсткою. Попри відключений інтернет, фото та відео побиття людей встигли облетіти увесь світ. Безжальність системи і справді вражає. Одразу згадується побиття студентів та криваве протистояння режиму Януковича на Майдані. Президент Європейської ради Шарль Мішель засудив насильство щодо протестувальників у Білорусі. До нього схожі заяви лунали від лідерів Литви та Польщі, а прем'єр Польщі закликав взагалі зібрати надзвичайний саміт ЄС через події у Білорусі. Зате Путін та лідер Китаю вже привітали Лукашенка з перемогою. От зараз настає саме той момент, що буде далі. Чи продовжуватиметься спротив, або ж вибори визнають. І всі змиряться з тим, що країною і далі керуватиме Олександр Лукашенко. Отже, чого очікувати у найближчі дні, ми зібрали думки експертів. Жахливі кадри з білоруського протесту облетіли увесь світ і ще раз показали – влада готова йти на крайні міри. За словами експертів, влада Білорусі і надалі придушуватиме протести. Опозиція не має єдиного центру прийняття рішень. Лідери залишають або вже знаходяться за межами Білорусі. Тому впоратись з опозиційним рухом влада зможе за кілька тижнів, впевнений Ігор Ташкевич з Українського інституту майбутнього. Найближчі тижні три будуть хаотично протести, які держава буде придушувати силою. Станом на сьогодні немає єдиного центру протестів, немає координації, тому люди будуть виходити, оскільки є протестні настрої. Але з іншого боку, скажімо так, державна влада буде на даному етапі працювати репресивними методами. Проти мітингувальників вже починають порушувати кримінальні справи. Слідчий комітет Білорусі вже заявив, що понад 100 слідчих працюють за фактами масових заворушень. І реальні терміни, принаймні кільком десяткам затриманих, гарантовані, упевнені експерти. Плюс широке висвітлення процесів і у провладних ЗМІ – це має вгамувати гарячі голови. Крім того, для масових акцій потрібна комунікація, а нині в Білорусі можна використовувати хіба що телефон. Зв'язок. На ранок ситуація така, що все дезорганізовано, в Білорусі немає інтернету, немає працюють соціальні мережі, можна лише спілкуватися лише телефоном, ось і навіть і правозахисники не можуть нічого сказати. На думку ще одного білоруського політолога, нині не варто очікувати і серйозних заяв з боку міжнародних лідерів. З перемогою Лукашенка вже привітали президенти Росії, Казахстану та Китаю. А от цивілізований світ поки вичікуватиме. Тож білорусам доведеться самим обирати новий термін Лукашенка чи боротьба з режимом. На Западі, можливо, якісь заявлення, резолюції з осудженням будуть, але не більше того, всі будуть вимушені признати по в ту власть, яка контролює ситуацію в Білорусі. Йти на поступки опозиції чи зважати на думку суспільства, за словами Валерія Карбалевича, білоруська влада не буде. Навпаки, політолог вважає, що незабаром влада ще більше закручуватиме гайки. А Лукашенко триматиме країну у залізному кулаці. Сергій Сілін, факти ICTV.